Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Ну що, давно хотів зробити сюжет з приводу повномасштабного знищення річки Черемош з прикриттям мусорів і прикриттям місцевих башків. Ну що, з чого хочу почати? Напевно, що почнемо з такого собі полулегального підприємства «Іспас Прорезбут», яке належить москальському попу Колотилу і його приближенним коням, бо то людьми не назвеш це. До вашої уваги коротеньке відео, що там відбувається в руслі річки Черемош, це село Іспас, Вижницький район, Чернівецька область. Так, це Іспас, Вижницький район, Чернівецька область. От там дивіться, що там в річці робиться, що він накопав в річці. Той дурний качан Колотило. А, подивіться. Річки скоро не буде, але це не важливо. Так, пішли сюди. Що робиться тут? Це дамба. А це працює організація, яка вже не має ліцензії на видобуток копалин з 2018 року. А це от та техніка, яку шукає дурний Колісніченко, начальник Вижницького ТЦК, яку не може знайти. От, бачите, вона працює. Трошки. А це розвозять все. О, от дивіться. Тікають уже, бо щоб я знімаю. А це подивіться, мешканці села Іспас і нижчі по течії сіл Банилова і так далі. Що тут відбувається взагалі? Це тупо перекопана дамба. Тупо. А це русло річки Черемош. Не то, що накопане, а тут, ну, просто не знаю, що. Я приїду сюди, знімлю репортаж. Ну, тут, щоб ви собі розуміли, фронтально викопано з 5-6 метрів граві. Вниз. А це от техніка, яку не можуть знайти. Колісніченко з Чорнийом, ваша техніка. Ось. От, ваша техніка. Екскаватор, який ви не можете знайти, погрузчики, все арештоване. І от там камазики стоять з кразами. Ось яка красота. Цікаво, відки цей весь гравій тут береться? От, дивіться. Відки він тут береться взагалі? Ось. Ось, бачите? Це в комендантський час. От там от крадеться гравій, перевозиться. Мусарня, як завжди, нічого не бачить. А отут копається. А, дивіться, який гарний екскаватор. Дивіться, яка красота. З 18-го року немає ліцензії. І все працює. От відки цей весь гравій тут. З річки Черемош. Оце москальський піп Колотило нас обкрадає роками. А це то, що залишилось від дамби. І спасмілі його, скоро будете плавати. А це до вашої уваги людина, яка це все зробила, яка роками нас обкрадає. Підкреслю вам, що з 2018 року іспарський кар'єр «Іспас Прогрес Бут» не має ліцензії на видобуток корисних копалин. І ці всі роки ведуться крадіжки. І фронтально вже в районі села Чорногузи Іспас доходять уже до Мільєва, знято 4-5 метрів гравійно-піщаної суміші. Ну, про це далі буде. А це знайомтесь, людина, яка це все затіяла, яка це все робить, роками нас обкрадає, москальський піп Колотило Михайло. Далі до вашої уваги сват москальського попа ФСБшного Колотила, голова Вижницької районної ради Андрюк Михайло.
Далі, до вашої уваги, кум москальського папа Колотила, начальник Вижницького райвідділу поліції, як я їх називаю, Вижницької мусарні Чернівецької області, Киселиця Олександр. Далі, а це до вашої уваги, дорогі глядачі, автомобіль начальника Вижницької мусарні Киселиці Олександра, Мерседес Е-класу, який був подарований йому його кумом, москальським попом Колотило. Ну, такий собі хабар невеличкий, тисяч на 20 доларів. Ну що, карман дозволяє, куди не. Роками нас обкрадати, то я взагалі дивуюся, що такі дешеві подарунки хабарі. Міг би вже якусь еску куму підігнати, щоб кум як нормальний був, щоб Каланча мав про що сюжети знімати. Ну це я трошки відійшов від теми. Тачечка мусора Киселиці. Це далі. Це щоб ви познайомилися з усіма діючими особами, хто причетний до цього всього. А далі до вашої уваги староста села Іспас Вижницького району Чернівецької області, такий собі Гордійчук. Цей персонаж, чим він відзначився, що він в моєму відео, він йде по кримінальній справі разом з москальським попом Колотилом і ще там 9 людьми по крадіжці гравійно-піщаної суміші. Староста села Іспас Гордійчук. Далі, діючі герої цієї злочинного угрупування. Син москальського попа Михайла Колотила, Колотило Василь. Колишній мусор, не до мусор, як я його називаю, а зараз просто злодій, який обкрадає нас, краде гравійну піщаною суміш. Колотило Василь. Ну, та давай знімай. Ти все, ти ж вперше почав. А це далі до вашої уваги, дорогі глядачі. Синок, виблядок голови Вижницької районної ради Андрійчука Михайла, Андрійчук Василь, який впійманий був на гарячому під час крадіжки гравійно-піщаних сумішів. У нас відео є багато про нього. Знайомтесь, країна має знати своїх героїв. А це просто трошки відійдемо від теми. Голова Вижницької громади Чепіль, який в баньці, як ви побачите зараз, разом з Андрюком Михайлом. Така собі дружба, настояща дружба. В районі Бардак, з річки Чермаш, настоящий кар'єн. А у них дружба, настояща дружба. А це далі, дорогі глядачі, до вашої уваги дуже цікаве відео, яке ми там місяцями знімали на скритих камерах, всяких камерах, ну не важно. Це посібники в злочинній діяльності москальського попа Колотила, подільнички його з Івано-Франківщини, конкретно з міста Косів, Косівського району Івано-Франківської області. Дивіться до вашої уваги відео, а зараз я все прокоментую.
Так. На відео ви бачили двох осіб. Той, що старший за кермом автомобіля, грузового автомобіля Volvo, вантажного автомобіля Volvo, це Гордій Василь, а на автомобілі ЗІЛ його синок, виблідок, як я їх називаю, Гордій Вадим Васильович. Привчає синочка з неповнолітніх років обкрадати нас з вами, обкрадати державу, красти гравійну піщану суміш. Значить, дивіться, я вам в двох словах розповідаю, що там відбувається. З Франківського, неодноразово з наших сюжетів ви бачили, що з Франківського боку на Чернівецький бік везеться сміття. Вони перевозять сміття і москальський піп Колотило в котлованах, де вкрали гравійну піщану суміш, утилізується сміття. Ну, вкрали гравійну піщану суміш, засипали сміття, зверху чимось присипали. Пішов паводок, це все сміття поплило нижче по течії. Мілієво, Банилів і так далі. Ця схема вже роками. Ну, як вам неправильно сказати, не то, що працює, а відбувається ця злочинна діяльність роками. Ніхто нічого не бачить. Екологія Чернівецької області нічого не бачить. Колега і тому подобні персонажі, животні, яких називають, нічого не бачать, у них все добре. Ну, з кабінету нічого не видно, крім доларів, наркоти і баксів. І тачок модних. Ну, нічого, в цьому свій час. Ми всю цю наволоч виведемо на чисту воду. Далі. Ця злочинна група промишляє з Чернівецького боку. Це Чорногузи і Іспас уже підбираються до Мелієва. З Івано-Франківського боку це Слобідка і нижче по течії. Переїжджали вони в село Рибне в напрямку села Кобаки біля ресторана Піно. Це вони там переїжджають регулярно. Далі, що я хочу сказати, звернути вашу увагу. Що відбувається з цим москальським попом, з цим уродом? Це він все організував, це він, може сказати, є організатор цієї злочинної групи. Проти нього купа кримінальних проваджень, там все в суді, неодноразові напади на мене, в мені там його виблядок вибив мені пістолетом зуб, ну то менше з тим. Про це ще буду окремі сюжети. З приводу хабарів вишницьким мусорам. Ну, ви вже бачили хабар у вигляді автомобіля Мерседес класу далі. Москальський піп Колотило зробив в Вижицькому райвідділі ремонт, перекрив дах, оплачує їм рахунки за електроенергію. Всі мусора безкоштовно у нього заправляються на автозаправочні станції там біля кар'єру. Також там є їдальня, де жруть ці мусора. Ну, хоч одно приємно. Він колись був фермером, там у нього поздихало більше 500 свиней. І зараз цим здохшим м'ясом він годує мусорів. Дебільні вижницькі мусора. Ходіть до дебільного москальського попа Колотира, жріть котлетки. Ну, це я трошки відійшов від теми. Далі. Ну, як ви бачите, з Чернівецького боку це все покриває такий собі персонаж Олександр Кислиця, кум москальського попа Колотила. Це вже роками все обкрадається, ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не може зробити. Купа кримінальних проваджень, техніку у нього вилучити в рахунок завданих збитків державі для ЗСУ теж не можуть. Там замішаний і начальник Вижницького ТЦК Колісніченко. Ну, це іпопея, це ще не один сюжет буде про цих всіх уродів. А зараз ще раз наш уже знайомий Сашка Мерседес Олександр Кисилиця. А це далі до вашої уваги. Начальник ГУМП Чернівецької області такий собі дудорець. Ну, як на мене, повний клоун. В області нічого не помінялося, поки він прийшов. Ну, такий собі незрозумілий персонаж, що він робив в тій поліції. Що його висвітлюю в цьому відео і що хотів про нього сказати. На нараді в ГУМП області він сказав, що Олекс на дурного начальника Вижницького райвідділу Чернівецької області Неду Мусора Кісіля, як я його називаю, сказав Олександр Васильович. Може, ще не виговарюються у мене ці слова, Олександр Васильович. Ви дуже хорошо працюєте, допомагаєте працювати начальникам сусідніх райвідділів. Дурний, дебільний дударець. У мене до тебе питання і у моїх підписників. Який опит мають перенімати у Кісіля, начальника Вижницького райвідділу, начальники сусідніх райвідділів?
цигарки переносити через кордон, чорних переводити через кордон, уклоністів переводити через кордон, красти гравійну піщану суміш. Дурний дударець, ти оприділись. Просвіти мене і підписників, що має дурний кісель робити, щоб з нього брали приклад. Ви там що, всі дебільні в тій вашій дебільній мусарні? Ну нічого, прийде ваш всій весь час. Ну, у вас усіх час прийде скоро. Все встане на свої місця. Ви обкрадаєте, обкрадаєте нас, простих громадян. У мене просто емоції переймаєте, вибачаюсь. Начальник УГМП Чернівецької області Дудорець. А це до вашої уваги, дорогі глядачі, начальник Косівського райвідділу поліції Івано-Франківської області Запоточний, в простонароді Запоточний. Це ми останній раз зупинили його особистий ЗІЛ, який був куплений ним для крадіжок гравійно-піщаної суміші та піску. Буде ще багато сюжетів, слідкуйте. До вашої уваги, Запоточний. А це до вашої уваги людина, яка покриває злочинну діяльність начальника Косівського райвідділу Запоточного, як я називаю Запоточного, такий собі Остап Білейчук. Це його кум і заступник начальника ГУНП Івано-Франківської області. А це хочу підсумувати все вище викладене. Слідкуйте за нашими випусками, буде дуже багато цікавого, буде продовження. Зняти тони матеріалу фотоловушками, скритими камерами, відеокамерами. Ви бачите, які мусорські уроди наладили бізнес, це вже з обох сторін, що мусора з Івано-Франківської області, що з Чернівецької рулять. Також місцеві князьки, царки, башки, як я їх називаю, ці уроди присосались, обсосались і так далі. Вони себе всі називають патріотами, волонтерами, як я їх називаю, псевдоволонтерами. Вони для ЗСУ куплять носочки у трусів на 10 гривень, там, а вкрадуть на сотні мільйонів гривень. Розумієте? Цих всіх уродів треба робити відомими. Максимальний зрепост, зробимо цю всю наволоч відомою разом до перемоги. Мусора нічого не роблять. Розголос – це єдине, що у нас є. Я думаю, що ми цю всю наволоч рано чи пізно поборемо. Скоро прийдуть хлопці. Якось воно все буде. Слава Україні! Разом до перемоги!